Жителі багатоповерхівки, відчувши їдкий запах диму, звернулись за допомогою до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на місце події, встановили, що горіння відбувається на балконі 9-го поверху. Включившись в апарати для захисту органів дихання, рятувальники потрапили в задимлене помешкання. В одній із кімнат вони знайшли мешканця квартири. Постраждалого вивели на свіже повітря та передали працівникам швидкої. За лічені хвилини вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу. Причина загоряння та збитки встановлюються.